Непорозуміння щодо подальшої долі музичних, художніх і мистецьких шкіл Дніпра, здається, змогли подолати. Міська рада Дніпра пішла на зустріч громаді. Разом із директорами позашкільних закладів та громадською радою вже кілька місяців розробляють концепцію змін. Начальник управління культури та мистецтв міськради повідомив, процес триває, але деякі рішення вже затвердили, їх можна оприлюднити. Відтак, із 1 вересня оплата за навчання дітей у позашкільних закладах коштуватиме містянам від 10 до 15% від мінімальної зарплатні. Вона буде диференціюватися від школи до школи. Ще раз наголошую, встановлює цю плату директори музичних, художніх та шкіл мистецтва. І вона, таке є рішення на зараз, його підтримала громадська рада, не перевищувати 10-15% від мінімальної заробітної плати, встановленої на сьогоднішній день. Якщо навчається в школі не одна дитина, а навчається декілька дітей, то для другої дитини буде, мова йде про те, що буде знижка. І ще одна добра новина. В 11-й музичній школі Дніпра збираються відкрити інклюзивний клас. Перший в Україні. В кінці червня місяця так був підписаний наказ про створення інклюзивного класу. От ми стали такими першопроходцями, тому що в межах України класу саме з такою кількістю дітей, а це біля 10 дітей на інклюзії, поки ще немає.